Молоді батьки Ірина Шейк і Бредлі Купер, взявши свою доньку Лею, усією сім'єю вирушили на ринок. Зіркове сімейство було помічено у повному складі на фермерському ринку. Куди вони прийшли вибирати гарбузи на Хеллоуін? Американська співачка Кеті Перрі у рамках туру «Вітнес» дала концерт в Нешвілі. Це місто надовго запам'ятається артистці, адже конструкція, яка підіймала артистку над сценою, у найнесподіваніший момент зламалася. Кеті повисла над глядачами на висоті пташиного польоту. Як ви думаєте, що було далі? Ні, зірка не стала голосно кричати і просити про допомогу. Вона почала жартувати та спілкуватися з шанувальниками, що було абсолютно доречним і веселим. Недарма Перрі є однією з найпопулярніших та професійних співачок Америки. Джастін Тімберлейк неймовірно мило привітав дружину з річницею весілля. Джастін написав своїй дружині Джесіці Біл любовного листа у своєму інстаграмі. Співак присвятив його 5-й річниці весілля, яку пара святкувала на днях. Цим листом він розчулив не тільки Джесіку, але й усіх своїх фанатів.